Hello, my dear students. Let's start with today's lesson. Let's check your homework for today. So, exercise two, read the text was your task, and also write the names Jamie, Elsie, or Kyle for these sentences. Ваше завдання було так, діти, вписати правильні імена для ось цих речень після прочитаного тексту. Які речення, яка інформація кого стосується? So let's check this exercise. Давайте це завдання ми з вами перевіримо. And the first sentence. Who wants to see the film again? Хто хотів знову подивитися фільм ще раз? Kyle said this information. Kyle wants to see the film again. Number two, enjoyed a kind of film they don't usually like. Які люди, їх тут двоє, дві особи, насолоджувалися таким видом фільму, який зазвичай вони б не дивилися? Це буде стосуватися у нас Джеймі Елсі. Прочитайте ще раз, хто забув інформацію з тексту, або прослухайте в попередньому відео. Ми читали, перекладали цей текст. Number three. Who loves watching scary films? Scary films, хто любить дивитися, це стосується Джеймі. Джеймі loves watching scary films. Number four. Enjoyed the old film and the latest film too. Насолоджується переглядом старого фільму і останньої версії фільму. The old film and the latest film. So, це буде стосуватися Кайла, тому що ми би могли сказати це про Елсі, але вона старий фільм ще не подивилася. А от Кайл дивився всі частини Люди Ікс. І йому сподобалися і старі частини цього фільму, і найновіша. Number five. Liked the last part of the film a lot. Кому сподобалась остання частина фільму дуже сильно? The ending. Це також стосується Кайла. Кайл. Liked the last film a part of the film. Didn't need to buy cinema tickets. Elsie. It is about Elsie. Не потрібно було Елсі купляти квитки, бо її сестра купила. Her sister bought tickets for her birthday. And wants to watch the old film now. Хоче подивитися старий фільм. Також Елсі. Read the text one more time. Check, please, your answers. Let's find the past simple of the verbs. Давайте також перевіримо написання форми у past simple в минулому часі для наступних дієслів. Become, became, come, came. Tell, told, ми кажемо, і buy, bought. Приходити, прийшов, came, ставати, became, став. Tell, казати, told, сказав, розповів, buy, купувати, bought, купив. Okay, that was your homework. And now let's read grammar rule in exercise 3, page 95. Давайте прочитаємо правило, граматичне правило про вживання past simple та present simple. Так, порівнюємо ці два часи. Минулий простий час та теперішній простий час. Jack usually goes to the cinema on Saturdays, but last week he went on Friday. Зазвичай Джек ходить в кіно по суботах, але минулого тижня він пішов у п'ятницю. Let's also do these sentences. Давайте також розглянемо ось ці речення. Пам'ятаємо, так, минулий час, теперішній час, ми розглядали ці часи в попередніх відео, правило читали, ви мали вже вивчити його, тому працюємо. Number one. My sister
out with her friends every Saturday. Goes or went? Що ми обираємо в цьому реченні? Моя сестра ходить гуляти з друзями кожної суботи. Дія регулярна, тому ми обираємо goes. Форма дієслова to be для особи вона, сестра, у present simple. Yesterday James, вчора James купив, звичайно ж, bought a rabbit and took it to school. Our teacher wasn't very happy. Все це відбувалося вчора, тому ми вибираємо слова в минулому часі. Вчора Джеймс купив кролика, приніс його до школи, і вчителька наша не була не дуже щаслива, радісна від цього. Number three. Do or did you watch the horror film on TV last night? Головна наша підказка минулого вечора, тому, звичайно ж, ми обираємо форму дієслова do в минулому часі, так? Допоміжне дієслово для побудови питання. Did you watch? Чи ти дивився фільм жахів на телебаченні вчора ввечері? No, I didn't. Відповідь. I never. Я ніколи їх не дивлюсь. Watch. Ми обираємо present simple. Watch horror films. Еліс відвідала Єгипет у 2015 році. Це минулий час, тому visited. And she had a great time. Гарно провела час. Запишіть ці речення з правильними словами у свої робочі зошити. Let's do exercise 4. Listen to three people talking about films and match, and then answer the questions. І дайте відповіді на питання. About Mercy, about Adam and Faye. Let's listen to the audio. Four. Listen. A. Listen to three people talking about films and match. Marcy. Last night, I went to the cinema with my brother Robert. We watched Underwater. It takes place in the year 3000 in an underwater city. The people live in peace and quiet until one day everything begins to change. A scientist, Dr. Berkeley, tries to save the city, but... Anyway, I'm not telling you the ending, just one thing. Don't miss this fantastic film. Adam. I'm not a fan of romantic films. But last week, my cousin wanted to go to the cinema, so I went with her. I don't remember the name of the film. Linda liked it very much, but I didn't. Actually, the only thing I liked was the music. I was glad when it finished. I wanted to leave before the end. But I stayed because of my cousin. Of course, I'm not going to watch another romantic film again. Only horror and science fiction films for me. Faye. My sister and I watched a great film yesterday. I usually watch adventure films, but Julie loves comedies. She really wanted to watch Look Out, so we decided to get the DVD. It was very funny. We laughed through the whole film and even after it finished. So that was our audio. And now let's also I will show you just right now I will show you the script of this audio. You can read the text. Подивіться, будь ласка, уважно на екран. Ви можете прочитати, ось у нас listening transcript, ви можете прочитати інформацію з цього віконечка. Це те, що ви слухали, та інформація, яку ви слухали про Mercy, Adama та Faye. So you can stop the video and read the information. Можете зупинити зараз відео, прочитати інформацію, ту, що ви слухали. And then answer the questions. І потім давати відповіді на запитання. So, Mercy, якщо ви уважно прочитали, Mercy watched a science fiction film, Adam watched romantic film,
And Faye watched a comedy. Who did she go to the cinema with? З ким ходила в кіно Мерсі? With her brother Robert. Did she like the film? Yes, she did. Did he enjoy the film? Чи сподобався Адаму фільм? No, he didn't. What did he like? Що йому сподобалося? He liked the music. What kind of films does she usually watch? Faye usually watches adventure films. And where did Faye and her sister watch the film? They watched the film at home. So please check your answers, перевірте відповіді відповідно до ось цього тексту або прослуханої інформації на аудіо. Your homework will be in your workbooks, page 73. Ми підписуємо на, в робочому зошиті на сторінці 73 назви видів фільму в першій вправі A. Пишемо правильно, як ми кажемо роки, повністю назву цифр, або самі цифри, якщо вже слова в нас написані. Та обираємо відповідне слово для того, щоб закінчити діалоги або речення. Complete, circle the correct words and complete the dialogues or sentences. Thank you for watching. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Дякую за те, що дивитеся. Have a nice day. See you. Goodbye.